Постановою Кабінету міністрів України від 10 грудня 2025 року затверджено порядок реалізації програми «Скринінг Плюс», що дозволить пацієнтам старше 40 років пройти обстеження та вчасно виявити ризики хронічних захворювань і контролювати стан здоров'я, запобігти ускладненням, які найчастіше приводять до інвалідності і передчасних смертей. Для участі в даному проєкті у співпраці з міським головою та депутатами минулому році нашим закладом було виконано ряд вимог, які є необхідними для участі в даному скринінгу. А саме ми закупили додатково медичне обладнання, те, яке в нас не було, але яке написано у вимогах до порядку надання даної програми. Це саме спірометри, монітори вимірювання добового тиску для пацієнтів, як в нас в амбулаторії, так і можливості вимірювання вдома, портативні біохімічні і імунологічні аналізатори для проведення лабораторних досліджень. Дані аналізатори дадуть можливість і працювати нашим мобільним бригадам для виїзду в сільські старостинські округи, для того, щоб пацієнти, які не мають можливості доїхати до нас, також мали можливість прийняти участь в даній програмі. Професійний монітор артеріального тиску був придбаний і електрокардіограф 12-канальний. Всі ці додаткове закуплене обладнання дає можливість нашому закладу повноцінно працювати по даній програмі. Як пацієнти можуть прийняти участь в даній програмі? Через місяць після того, як у вас було день народження, тобто для пацієнтів, яких було день народження 1 січня, вони можуть після 1 лютого подати заявку на порталі «Дія» або через Центр надання адміністративних послуг для оформлення відповідної картки, на яку будуть зараховані кошти в сумі 2000 гривень. Після того, як кошти надійдуть на картки для наших пацієнтів, вони можуть записатися через сайт нашого закладу або через лендінг, розташований на сайті Міністерства охорони здоров'я, або зателефонувавши в нашу реєстратуру за телефоном 045 61 511 04, або зателефонувавши в кол-центр за номером телефона 097, 488 17 27, для того, щоб записатися в кабінет, так званий кабінет скринінгу. Після того, як пацієнт запишеться, йому прийде повідомлення про проведення даного скринінгу, в якому буде вказано місце проведення, дата та час проведення даного скринінгу. І тоді пацієнт приходить і проходить відповідний скринінг. Скринінг в себе, який об'єм послуг отримує пацієнт? Пацієнт отримує клінічний огляд, де проводиться збір анамнезу, проводяться антропометричні дані, і проводиться анкетування, обов'язкові лабораторні дослідження, це ліпідограма і глікований гемоглобін, та за показаннями проводяться ще додаткові лабораторні дослідження, також проводяться інструментальні дослідження, це добовий та домашній моніторинг артеріального тиску, проводиться також за показаннями електрокардіограма в 12 відведеннях. Додаткові профілактичні заходи – це перевірка вакцинального статусу. Ми знаємо, що доросле населення згідно національного календаря щеплень один раз на 10 років повинні проводити вакцинацію від дифтерії та правця. Під час скринінгу перевіряється вакцинальний статус. Якщо у пацієнта відсутня вакцинація по календарю щеплень, значить пацієнту рекомендується звернутися до свого лікаря, з яким укладена декларація про вибір лікаря з надання первинної медичної допомоги для проведення даного щеплення та убезпечення себе в майбутньому від захворювань, які сьогодні важко лікуються або дуже часто приводять до летальних випадків. Враховуючи те, що в нас є війна, можуть бути прильоти, поранення і все, тому звертаюся до пацієнтів, до жителів нашої громади, відповідально віднестися не тоді, коли ви отримали травму, і тоді ви направляєтеся дуже швидко на профілактичне щеплення, але в даному випадку при отриманні травми профілактичне щеплення не проводиться. Поясню простіше, якщо пацієнт під час поранення отримав якусь, це попала правцева
інфекція до пацієнта, коли ми проводимо йому ще профілактичне вакцинування, ми збільшуємо кількість даного агента, і пацієнт може точно захворіти на правець або на дифтерію. Тому, будь ласка, пацієнти, убережіться, пройдіть вчасно профілактичне щеплення, щоб потім при отриманні травм у вас не зменшені або мінімізовані були ризики захворювання даних захворювань. Також проводяться додаткові профілактичні заходи. Це профілактичне консультування по харчуванню, фізичної активності, шкідливість коріння, нікотинозамінна терапія може призначатися, рекомендації по шкідливості надмірного вживання алкоголю. Далі проводиться координація допомоги за результатами обстежень в форматі світлофора. Тобто, якщо у пацієнта по аналізах, по анкетуванню, по всьому остальному все добре, йому надається профілактичне консультування. І якщо програма буде працювати на наступний рік також пацієнт може прийти і пройти даний скринінг 40+, для того, щоб подивитися, які зміни відбулися в його організмі. Якщо є жовтий, так званий світофор, значить виписується короткий план лікування, те, що може справитися лікар, який проводив даний скринінг. Якщо йдуть вже червоні ризики собі цього, в таких випадках виписуються електронні направлення до вузьких спеціалістів за показаннями, для того, щоб пацієнт далі отримував відповідні обстеження і рекомендації і підтримував своє здоров'я. Коли саме у вас стартує надання послуг? Значить, дивіться, цей скринінг, ми очікуємо, що він десь у нас вже стартує орієнтовно з 10 лютого. Чому? Тому що якщо пацієнту 1 січня було день народження, вони вже 1 лютого мають можливість подати заявочку на оформлення картки через портал Дія або через ЦНАП. Коли прийде, оформиться ця карточка, до речі, коли вже є пацієнти, ви можете зайти, в кого є Дія, дуже зручно. Ви можете зайти в Дію, вкладочка «Сервіси», вкладочка «Допомога від держави», і там вже є, можете, до речі, перевірити, кому є 40, і там вже є скринінг 40+. Є для кого він доступний, є для кого він ще недоступний. Тобто для пацієнтів, в яких було день народження 1 січня, з 1 лютого вони можуть заходити і оформити дану картку. Потім, як відповідно до постанови Кабміну, на протязі 7 днів приходить зарахування коштів на дану картку. Коли пацієнту вже кошти нараховані, в нього є зараховані кошти на картки Дія, він приходить до нас в заклад, визначені кабінети. Для людей, які мають менші фізичні можливості, у нас буде працювати 103-й кабінет поряд з реєстратурою. Ми там провели перепланування для того, щоб людям було, кому важко підніматися на другий поверх, щоб їм було зручно пройти дане обстеження на першому поверсі. І буде працювати в нас 213-й кабінет повністю. Є посттермінал. Зарахування коштів проводиться тільки виключно у безготівковому рахунку за допомогою посттерміналу. Ця вимога виконана, посттермінал є, пацієнт прикладає, кошти списуються і пацієнту тоді далі запускаємо в скринінг. Значить, кількість візитів може бути від 1 до 3. Перший візит проводиться анкетування, проводиться забір біологічного матеріалу, тобто набирається кров для проведення лабораторних досліджень і проводяться інші інструментальні дослідження за показаннями. На наступний день, коли лікар отримує результати лабораторних досліджень, або пацієнт може прийти на прийом до лікаря, або можна сконтактувати в режимі онлайн. Якщо відхилень по лабораторних обстеженнях, інструментальних обстеженнях даних анкет у пацієнта немає, лікар проводить йому профілактичне консультування в режимі дотримання харчування, фізичного навантаження і інших рекомендацій, які потрібні для пацієнта. Якщо є в рамках жовтого або червоного світлофора, далі пацієнт підтримується, вже має тоді третє відвідування, коли вже там визначаємо, чи це буде короткий план лікування від лікаря, який провів скринінг, або направлення, бо наші лікарі всі будуть проводити скринінг, тобто лікарі з первинної медичної допомоги, або тоді направляються до лікаря
іншого з надання первинної медичної допомоги, з ким у пацієнта вкладена декларація, і пацієнт далі спостерігається свого сімейного лікаря. Якщо є інші червоні маркери, такі як онкологічні захворювання або інші захворювання, ускладнення від артеріальної гіпертензії або цукрового діабету другого типу, або онкологічне захворювання, відповідно, виписуються електронні направлення до лікарів-спеціалістів для подальшого обстеження і прийняття плану лікування даних пацієнтів. Хочу повідомити, про мобільні бригади я говорила вже, тому що не всі мешканці мають можливість отримати, тому у нас буде місце надання послуг, це наша міська амбулаторія, тому що тут сконцентровані лікарі і, відповідно, лабораторне обстеження. До речі, хочу сказати те, що наш заклад завдяки тому, що ми закупили обладнання, виконуватиме всі відповідні лабораторні обстеження, будемо виконувати ми в своєму закладі. Це буде зручніше, тому що набирається і проводиться обстеження, враховуючи того, що у нас вже був біохімічний аналізатор і деяке обладнання, яке потрібно для скринінгу. Те, чого не вистачало, у нас є. І там єдиний ще апарат для визначення калію натрію. Я думаю, що ми його докупимо, тому що він там проводиться за показаннями. А за цією програмою можуть люди отримувати ліки з якимись меншими витраченнями коштів? Дивіться, для того, щоб пацієнти отримували ліки, є інша програма, яка називається «Доступні ліки». Вона зараз набагато розширена, вона лікує, як є ліки від артеріальної гіпертензії, так і є ліки від цукрового діабету другого типу, є від цукрового діабету першого типу інсулінозалежного, є від хвороби Паркінсона, деяких епілепсії і інших захворювань. Там є ліки від раку молочної залози, яким призначаються онкологи. І є відповідний порядок, хто перший створює план лікування і виписує перший рецепт. Потім уже може сімейний лікар, трошки були проведені зміни в наказ по виписці електронних рецептів, і тоді вже там є сімейний лікар, який може надалі спостерігати пацієнта і виписувати наступні рецепти, тобто дублювати рецепти. Також там є лікування і онкологічних, і захворювань в частині зниження болю. На скринінг проводиться запис. Я говорила про те, що ви можете записатися, це визначені години, коли ви приходите, після того, як ви прийшли кошти, ви заходите, можете через онлайн, спеціально на лендінгу, є ссылочка, яка переводить іменно на наш заклад, і ви приходите в кабінет скринінгу, ви визначаєте для себе, коли ви можете туди записатися. Можна, зателефонувавши в кол-центр, також можна записатися, або реєстратуру нашу, також можна записатися. І вас, так як ось на прийом до лікаря, є визначена дата, час і місце проведення даного скринінгу. Тобто тут черг не буде. Для цього проводиться, тому що це ж не так, коли прийшли, коли пішли. Проводиться забор крові. Для того, щоб працював біохімічний аналізатор або інші аналізатори, відповідно там запускається центрифуга, ми ж не можемо його робити в холосту. Тому пацієнти прийшли, забор крові відбувся, тоді запускається далі лабораторні обстеження. Тому що біохімічний аналіз – це не так, як гематологічний аналіз, що ви прийшли, ось з пальчика вас взяли крові, буквально вам тут ось медсестра через 5 хвилин винесла результат, і ви з результатом йдете до лікаря. Я думаю, що ця потреба є всіх жителів, які мають вік старше 40 років, тому що саме в цьому вікні, в молодшому вікні, формуються деякі ризики захворювань, які потім переходять в інфаркти, в інсульти і інші захворювання. Тому держава і робить таку програму для того, щоб рано виявити, і коли рано виявляється, тоді і дешевше, і краще лікується. Тоді можна привести все у відповідність, підтримати здоров'я і не мати тоді ранніх інфарктів, ранніх інсультів, які приводять, на жаль, до летальних випадків або до передчасної інвалідизації. Тому я думаю, що це важливо, тим більше, коли ви зайдете на лендінг Міністерства охорони здоров'я, подивитеся, що найближчими, ось у Богославський центр, найближчим є до нас Біла Церква, далі йде Українка. Поки що в цьому регіоні якось так. Заклади, але кожного дня заклади долучаються, тому що виконати вимоги не так просто. І подати заявку, отримати, пройти всі ці етапи для того, щоб ваш заклад був вже з відповідними вимогами
проходить як? Приходить запрошення від Національної служби здоров'я України. Переходимо на смарт-тендер, подаємо заявочку. Якщо в заявці все вказано вірно, приходить ще одне посилання, яке ми заповнюємо. Там перевіряють координатори, перевіряють, чи в нас вказано правильно посилання, чи за цим посиланням пацієнт може прийти і записатися на скринінг, чи вірний вказаний телефон, чи працюючий телефон, чи працівники, які працюють в кол-центрі чи в реєстратурі, знають про те, що в закладі проводиться, чи вони можуть пояснити, що ця програма проводиться, і ви можете записатися. І тоді, коли вже все це відбувається, тоді заклад ставиться, що виконав усі вимоги, і тоді заклад розміщується на лендінгу Міністерства охорони здоров'я про те, що він відповідає вимогам і може проводити дану програму. Я думаю, що це плюси для наших пацієнтів, чому наші жителі не повинні мати можливості отримати те, що будуть отримувати інші. А чи будуть якісь обмеження по кількості пацієнтів, які в один день? Є графік обстеження, є визначені години. Для скринінгу, якщо на прийом пацієнта до лікаря виділяється 20 хвилин, то на скринінг на пацієнта це виділяється від години до години-півтори. Відповідно, кількість місць є обмежена. Тому важливо, хай заходять, реєструються. Хто не зможе записатися до нас, значить будемо працювати ще додатково мобільними бригадами для того, щоб якомога старатися охопити більшу кількість і надати допомогу, не затягуючи в часі. Для цього, щоб приймати програму скринінгу, всі наші лікарі-терапевти, лікарі загальної практики разом з медичними сестрами пройшли відповідне навчання для того, щоб відповідати вимогам і мати можливість надати дані послуги. Тут, у Богуславській громаді, ми маємо право звертатися тільки жителі, чи маємо переселенці, чи маємо... Будь-хто. Навіть ті, що приїхали до нас у цю громаду, є, чи перебувають там в гостях, чи приїхали в нас внутрішньо переміщені, будь-хто. Так як ви можете обрати, ось вам сімейний лікар виписав електронне направлення, ви вибираєте заклад, в якому ви будете проходити лікування. Так і тут пацієнт. Якщо їм зручно, вони не є жителями нашої громади, вони можуть записатися і пройти на скринінг. Подальше, коли в них вже буде в рамках жовтого чи червоного світлофора, вони будуть працювати більше зі своїми сімейними лікарями, де в них заключена декларація. Але пацієнтам ми, незалежно від заключення декларації, пацієнти можуть записатися до нас на скринінг. Тобто це не тільки ті, що в нас задекларовані. Можуть, якщо ми сподобалися, будь ласка, і там після проходження скринінгу ще є такі силочки, там, де пацієнт має залишити свій відгук, чи задоволений він проведенням скринінгу, чи буде він рекомендувати заклад, чи в нього є якісь побажання.